А ми практично перші, або можливо одні з перших, хто почали налагодити комунікацію з такою платформою, яка курується Службою безпеки України, яка має назву MISQA. Пізніше з іншою платформою CertUA, яка забезпечує обмін індикаторами кібербезпеки. Практично це виглядає так: ми черпаємо від них інформацію про уже кіберінциденти, які розслідувані, які мають певні ознаки. Ці інциденти ми, образно кажучи, втягуємо в свої інформаційні системи, щоб система розуміла, цей інцидент негативний, його потрібно блокувати. До чого це все призвело? А саме масштаби війни і специфіка війни в плані кібер, вона зумовила великі масштаби і таргетні атаки на державні органи влади. Чому такі великі цифри? Тому що насправді масштаби є досить великі, про них мало хто знає. По одній простій причині – немає систем, які їх ідентифікують. Тобто, якщо є організація, яка не володіє індикаторами, які у вільній доступі є для державної влади, і не реагує на них, вона не знає про кібератаку. Ми стараємося ввести актуальний список таких індикаторів, і як результат ми бачимо реальний стан кібератак. Як я казав, в пікові дні, особливо це вихідні дні, коли російські спецслужби, які ідентифіковані як атакуючі вже, вони розуміють, що вихідні, вони розуміють, що темна пора ночі і тому подібне. Буває до 60 спроб підключення або ж пошуки вразливості для того, щоб проникнути в нашу інформаційно-комунікаційну систему. Тому цифри насправді великі. Приблизно в пік це 60 атак. Я хочу зосередити увагу, що це атаки, які вже розслідувані нашими українськими спецслужбами. Це не просто якась атака, помилково зайшов на сайт або спрацювало щось. Це пряме відношення до російської атакуючої сторони. Насправді така реальність є на постійній основі. Тільки одні громади, які займаються кібербезпекою, вони їх ідентифікують і бачать статистику. Інші нічого не роблять, і вони живуть в мильній бульбашці, думаючи, що все нормально, їх ніхто не атакує. Якщо Новолинськ атакується з такою кількістю, ми можемо уявити масштаби області, масштаби регіону або масштаби цілої країни. Тому всі речі, які сьогодні обумовлювалися і говорилися на панелях, в приватних розмовах, вони підкреслюють основну дуже важливу річ. Ми живемо в час реальної кібервійни. Це реальність, якою нам треба прийняти і адекватно на неї реагувати. Зараз у нас 17 громад підключені, близько 10 навчальних закладів, медичні заклади, управління соціального страхування. Тобто ми максимально, і це ще не кінець, ми далі працюємо для того, щоб покрити Волинь хоча б базовими інструментами кібербезпеки. Для прикладу, за приблизно 9 годин, от з 12 ночі сьогодні до 9 ранку, система нам показує дашборд 3258 заблокованих доменів, які мають пряме відношення до шкідливого програмного забезпечення. Тобто помножити на день – це мінімум в 3 рази більше, це до 10 тисяч, помножити на тиждень – це 70. Тому, як ви бачите, Волинь стала на такий вектор не просто впровадження продуктів кіберзахисту, а все-таки формування моделі кіберзахисту, яка реально буде давати результати.